Долучимо до нашої розмови Анатолія Бойка, голову комітету виборців України в Одеській області. Пане Анатолію, вітаємо вас. Доброго дня. Анатолію, говоримо про те, що затягується підрахунок голосів, власне, в Одесі. Як можете прокоментувати цю ситуацію? В чому причини? Будь ласка. Ну, давайте почнемо з того, що від початку кодексом передбачено, що підрахунок має завершитись чи може тривати до 6 листопада. Сьогодні в нас тільки 2 листопада. Тобто від початку законодавець передбачав, що підрахунок може тривати достатньо довго, і Центральна виборча комісія про це говорила, виходячи з того, що у нас більше бюлетенів і більш складна виборча система. Це одна річ. Друга річ, яка затримала підрахунок, ну дійсно затримала, затримала організаційна помилка творців виборчого кодексу. Справа в тому, що бюлетені і виборчу документацію по виборах обласну раду і районну раду всі одеські дільничні комісії, їх понад 300, везуть в одне місце, в одну комісію, в Одеську міську комісію на Косовській. Тому там такий армагеддон. Ну, крім того, що не створили графік розумний тощо. А інше питання, бюлетені по виборах в міську раду і міського голову везуть спершу в 4 районні комісії. Тобто, якщо на Косовську везуть понад 300 комісій, то в районі, то ці ж саме 300 розділяються на 4 і їдуть в районі. Тобто районні можуть це швидше зробити, що ми частково і бачимо. Це одне питання. Інше питання, яке затримало, це некомпетентність членів дільничних виборчих комісій, які наробили багато помилок, через що багато протоколів уточнюються, деякі дільниці перераховуються. Це другий момент. А третій момент – це інтереси окремих депутатів міської ради, в першу чергу відправлячі, які не проходять до міської ради, які бачать, що не проходять до міської ради зараз, і створюють проблеми, створюють скандали, створюють там мінування, відключення світла, тощо, як ми бачимо в Суворовській комісії. От і все. Пане Анатолію, ваш прогноз, чи вдасться в терміни оголосити результат? Ну, от я спілкувався зі своїми колегами, ми ведемо спостереження за процесом, і Приморська комісія, Приморська, Київська вже фактично готові. Це підрахунок по меру і по депутатам міської ради. Десь на підході Малиновська, ну, найскладніша ситуація в Суворовській. Потім це все, 44 протоколи будуть звезені в міську, і там, в принципі, не має бути затримки. Питання, відповідно, якщо строки будуть зірвані, то тільки якщо в Суворовській продовжиться цей кавардак, і, можливо, не встигне обласна комісія, ну, по обласним і по районним виборам не встигнуть трохи. Але я не думаю, що, сподіваюся, що це не буде, ну, більше, ніж там декілька днів зриву. А затримання оголошення результату понад міру, це може спровокувати, як то кажуть, розмови, там певні юридичні підстави щодо оголошення або повторних виборів, або поставити під сумнів результат? Ну, сумніватися в результаті можна завжди, але юридичних наслідків для визнання результатів саме і затримка з їх оприлюдненням мати не може. Це може бути далі питання відповідальності комісії, чому вони затримали і чому вони це не зробили. Але по факту, якщо нема підстав змістовних до самих результатів, то від того, що їх оголосять пізніше, вони ж не можуть зіпсуватися, ну, тобто не можуть бути сфальсифіковані. Пане Анатолію, дякуємо вам, що знайшли час і можливість і прокоментували нам тему підрахунку голосів. Анатолій Бойко, голова комітету виборців України в Одеській області, був з нами телефоном.